традиційно пробне ЗНО проходить дві останні суботи березня місяця. Першу суботу буде проходити лижетестування з української мови, а наслідуючу суботу всі інші предмети. Для того, щоб зареєструватися на пробне, дитина повинна зайти на сайт Вінницького регіонального центру, внести всю необхідну інформацію, роздрукувати квитанцію, зробити проплату. І тоді для неї буде відкрита персональна сторінка, і вона буде бачити, де, за якою адресою вона буде проходити пробне тестування.